Петро Порошенко зустрінеться із генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом. Політики проведуть спільну прес-конференцію. Зустріч пройде вже завтра у Брюсселі напередодні засідання Європейської ради. Говоритимуть про довготерміновий бюджет ЄС на 21-27 роки та міграцію і зовнішні відносини. Зокрема, вже звична тема – посилення тиску на Російську Федерацію. Додам, генсек Північно-Атлантичного альянсу виступив на підтримку України після конфлікту у Керченській протоці. За його словами, Росія намагається використати незаконну анексію Криму та зведення Керченського мосту, аби захопити Азовське море.